Депутати, значна частина тих, хто має дотичність до всіх тих законів про спецконфіскацію, які розроблялись, брали участь в розробці, в тому числі і цього закону. Тому там ні для кого ці норми не є новиною, таємницею або ще чимось. Ці гроші, і про це казав президент в своєму виступі у парламенті, вони є необхідними для нашої держави, для нашої оборони. Ці гроші закладені, про це казав Володимир Борисович Гройсман, голова уряду, закладені в наступний бюджет. І це означає, що парламент має цей закон прийняти. Ті нюанси, які були, і заперечності, вони, я так розумію, на сьогодні зняті, тому що це колектив не лише уряду, але й депутатів займався розробкою цього закону. Власне, гроші Януковича, які він так наполегливо крав українського народу, ну, нарешті запрацюють саме на український народ. Хоча Янукович частину собі однозначно залишив, і над цим мають працювати наші правоохоронні органи, над цим має працювати нещодавно створена агенція щодо розшуку та конфіскації цього злочинного майна. Власне, від них ми чекаємо результатів.